Прогноз погоди на суботу, 28 січня. Схід сонця – 7 година 19 хвилин. Захід – 16 година 51 хвилина. Місяць у Водолії – перша та друга місячна доба. За народним календарем 28 січня вшановується пам'ять преподобного Павла Фивейського та Іоанна Кучника. У минулі часи була така приказка – Петро Павло дня добавив, що вказувало на збільшення світлої частини дня. У давнину, щоб дізнатись погоду, спостерігали за небом. Якщо зірки сильно блищать, то буде морозу, а якщо вони тьмяні, то буде тепло. Якщо з півночі приходили хмари, то відлиги не чекали. Сніговий буран в день Павла передвіщав міцний мороз вночі. Стихійних явищ у цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 25,9 – у Миколаєві був зафіксований у 1954 році, а найвищий – плюс 11 градусів – у 1983. А ось якою буде погода 28 січня, дізнаємося далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 28 січня 2017 року у Миколаєві та області очікується невелика хмарність, без істотних опадів, на дорогах слизько. Вітер північний – від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск зростатиме. Станом на 2 годину дня в місті сягне позначки 773 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря в день знизиться – 50%. В Миколаєві нічна температура – мінус 7 градусів, а в день – плюс 1 градус. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується мінус 5, мінус 10, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – від 4 градусів морозу до 2 градусів з позначкою плюс. Це був прогноз погоди.